США сподіваються на звільнення усіх українських заручників і виконання Мінських угод у 2018 році. Про це йдеться в повідомленні посольства США в Україні у Твіттері. Продовжити обмін до повного звільнення закликають сторони і канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Еммануель Макрон. Заява опублікована на сайті Бундестагу. Обмін схвалюють і в ОБСЄ. Це може дати відчутні результати для врегулювання конфлікту на Донбасі, йдеться у заяві. Крім того, в організації закликають до повного припинення вогню.